У Флоренції боротимуться із засміченням історичного центру міста в незвичний спосіб. Відтепер муніципальні робітники періодично поливають сходи історичних пам'яток, де раніше сиділи юрби туристів. Вони їли сендвічі та морозиво і сильно засмічували вулиці недоїдками і сміттям. На думку мера Даріо Нарделли, відтепер туристам доведеться шукати інші місця для трапез, і таким чином історичний центр стане чистішим. Крім цього, в місті стануть суворішими правила видачі ліцензій закусочним. Тепер вони мають розташовуватися на певній відстані від об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. З одного боку, ми так чистимо вулиці, а з другого трохи відлякуємо туристів. Це такий собі каральний захід.